слова, ці нічого не змінюють, коли вже довкола пахне війною. Мабуть, добре знати про цю книжку, що на обкладинці нічого не написано, вона біла, є тільки лапки, а назва «сума» – це латинське слово. Ну, сума і є сума, але, власне, латинська форма апелює водночас до багатьох інших сум, ну, можливо, передовсім до сум метеорології Фоми Аквінського. І написаної з хронологічним проміжком в кілька століть «Суми технології» Станіслава Лема. По суті, це жанр довгого інтерв'ю, чи як це називається на Заході «long read», чи як це влучно називають поляки «інтерв'ю Жека», тобто «інтерв'ю Ріка». Проте це інтерв'ю – це не просто запис розмови, так би мовити, роздрукований на папері. Це структурована в такий хитрий спосіб бесіда. І структурована в такий спосіб, що ми, значить, ідея полягала в тому, щоб зробити своєрідний довідник для тих, хто випадково потрапив на цю планету, бо не дуже розуміє, що діється, що коїться, як себе поводити. І, відповідно, тут мали би бути корисні поради. Тут справді є корисні поради, і якщо уявити собі інопланетянина, який вперше потрапив на Землю, то тут він зможе прочитати про найфундаментальніші, найбазовіші поняття. Тут є якби короткі дефініції, що таке Бог, що таке людина, що таке жінка, що таке чоловік, що таке секс, що таке психіка, що таке любов. Ну, багато-багато корисних речей. Одне лише знаю, і одне засвоюю, і прошу тебе, тиху, незграбну, несмілу, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тім. До натури я мізантроп, а відлюдник я за способом життя. Я намагаюся якомога менше виходити з дому і, в принципі, з Калоша виїжджаю тричі на рік на форум видавців-львівський, на Меридіан Черновицю, на Київський Арсенал. Ну, цього року сталося от щось непередбачуване. І цей тур Україною, який, я сподіваюся, що все-таки переживу, бо хочеться, а хочеться пережити, бо попереду ще маленький тур драмтеатру Європою. Ми перше поїдемо, ніби мали концерт у Вроцлаві, такий пробний, і все було дуже добре. Зараз хочемо проїхатися трішечки далі. І, ну, бо музика – це те, що мене справді зібре і цікавить, і це набагато цікавіше, ніж читати вірші. Свої комплекси потребую і визнання, і любові, але я ці комплекси цілком ужитково задовольняю за допомогою соціальних мереж. І я давно перевів літературу в розряд своїх приватних справ. Отже, мій цикл виробничий триває, він дуже короткий. Зранку встав, написав вірш, запостив його у Фейсбуці, отримав свої лайки, коменти, там якісь поширення і все, тому кінець. Все решта – це бізнес видавці. Я для себе особисто не бачу, але я знаю багато людей, які воліють все-таки книжку, я можу це зрозуміти. Звичайно, книжку приємно потримати в руках, і вона ніякі електронні публікації книжки не замінять. Єдине, що я маю дуже вже багато своїх власних книжок, так що для мене це просто не суттєво. В цім немає жалю, ані кривди нема. Я розіб'ю вікно і перепишу скрижалі. Я не сам. І ти також не будеш сама, бо на мені твій мед, і мені твоє жаль.